Вітаємо! Це супермаркет насіння та наша рубрика «Плід у розрізі». У цьому відео ми розглянемо, як виглядає у розрізі гострий перець слоновий хобот від компанії «Сіміна оптом». Таким є загальний вигляд плоду. Хочемо звернути вашу увагу на те, що ми працюємо з гострим перцем у рукавичках, що рекомендуємо і вам, щоб потім на шкірі або на очах, якщо ви торкнетесь їх руками, не було подразнення. Отже, гострий перець слоновий хобот середньої довжини, гарний, як ви бачите, у стиглості він насиченого червоного кольору. Тепер давайте подивимось, який він всередині. Ми розріжемо його навпіл і потім ще раз. Отже, як бачите, перець доволі із тонкою шкіркою, середнього розміру насіннєвою камерою, насіння багато. Перець дуже ароматний та красивий. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.